Всім привіт, друзі! Найважливіше маркування автомобільних шин – це їх розмір. В цьому випадку це 205 на 60 R16. 205 – це ширина профілю, покришки вимірюються в міліметрах. 60 – це співвідношення висоти профілю до її ширини, вираження у відсотках. В цьому випадку 60% від 205 – це 123 мм. Буква R означає радіальний тип покришки. Останнє число в даному випадку 16 говорить про посадковий діаметр, виражених у дюймах. Так само на покришку наносять країну її виготовлення та назву моделі покришки. Це маркування гуми застосовується до європейських країн. В США існує альтернативне маркування гуми. Так само на гуму наноситься максимальне навантаження на одно колесо. В даному випадку 630 кг та максимальний тиск для цієї гуми 300 кПа. Надпис «Rotation» означає напрямок омертання колеса. Так само може бути надпис «Inside» – внутрішня частина, або «Outside» – зовнішня частина встановлення. Нанесена сніжинка означає, що гума зимова. Знову дублюється розмір шин, але вже з індексом навантаження та з індексом швидкості. 92 – це індекс навантаження, який означає, що максимальне допустиме навантаження на одне колесо складає 630 кг. Цю інформацію ми вже бачили на цій резині. Буква «Т» означає індекс швидкості. Максимальна допустима швидкість для цієї гуми складає 190 км на годину. Букви «М» плюс «С» означають бруд та сніг. Тобто дана гума може впевнено себе почувати при таких умовах. «Radial tubeless» означає радіальна покришка безкамерна. А ось цей трикутник показує місце знаходження індикатора зносу шини. Коли гума зітреться до цього виступу, подальша експлуатація шини заборонена. Наступним дуже важливим маркуванням є дата виготовлення гуми – 42 неділя 2016 року. Ця інформація дуже важлива при покупці нової або БО гуми. Гарантійний строк експлуатації гуми – 7-8 років. Далі гума втрачає свої експлуатаційні якості. Природно, що ніякої безпеки при використанні такої гуми речі йти і не може. Це основні позначення на гумі, які просто має знати кожен водій. Якщо для вас це відео було цікавим та корисним, підпишіться на канал та залиште коментар. До зустрічі на каналі. Дякую за перегляд.